Антон, пропоную розв'язати отаке рівняння. Давай аналізувати разом умову даного рівняння. Що скажеш? У лівій частині ми бачимо частку, дріб. Дробовий вираз, так. А у правій? Сума. Сума. А от дай мені відповідь на таке питання. Скажи, будь ласка, а яким числом не може бути корінь цього рівняння? Якщо х плюс 2 дорівнює 0. Тобто, яке це число? Х не дорівнює мінус 2. Тому що мінус 2 додати 2, маємо 0 у знаменнику, отже, дріб не існує, а значить і коренем не може бути число мінус 2. Таким чином, ми можемо розв'язати зараз першу умову. Щоб існувало дане рівняння, х у нас не повинно бути яким числом, виписую сюди? Х плюс 2, дуже правильно сказав. Ну, або х. Спочатку х плюс 2 не дорівнює 0. Отже, про це пам'ятаємо. Коли знайдемо корені цього рівняння, обов'язково врахуємо цю умову. Добре. Наступний крок що зробимо? Позбавимося знаменника. Знаменника. Тобто, що зробимо? Ліву і праву частину множимо на х плюс 2. Згодно. Пишемо 3х квадрат. Відняти 5. Помножити. На х плюс 2 скоротили, так? Да? Я отут тоді припишу х плюс 2. Якщо ми х плюс 2 будемо множити на цей дріб, він у нас входить у чисельник. Х плюс 2 в чисельнику та х плюс 2 в знаменнику скоротили, отримали 3х квадрат мінус 5. А от у правій частині буде 3х плюс 1 у дошках. Та помножити. Помножити на х плюс 2. Так. Наступний крок який? Відкриємо дошки. Відкриємо дошки. Ну, а я тобі пропоную ще і звести все в ліву частину. Тоді в правій частині буде 0. 0. Розкриваємо. 3х квадрат. Так. Відняти 5. Відняти. Тут треба дужку відкрити, щоб не загубити знак. Щоб знак не загубити. І множимо 3х на х. Це буде 3х квадрат. 3х на 2. Це буде додати 6х. Так. 1 на х. Буде додати х, додати і 1 на 2, додати 2. Дорівнює дужка. Так. Наступний крок. Відкриваємо дужки. Відкриваємо дужки. Квадрат відняти 5. Відняти 3х квадрат, змінюємо знак. Відняти 6х, відняти х, відняти 2. Дорівнює. Можна було спростити цю дужку, але вже спростимо зараз. Не забув. Перед дужками стоїть знак мінус. Всі знаки в дужка доданки змінили на протилежні. Добре, тепер. Зводимо подібні доданки. Наприклад, 3х квадрат відняти 3х квадрат буде 0. Так. Потім 6, мінус 6х відняти х, це буде мінус 7х. Так, мінус 7х. Отже, це. Так, а тепер? Залишилось 5 мінус 2. Буде мінус 7. Дорівнює? 0. Можна, щоб отримати добуток, винести 7 за дужки. А можна мінус 7. Мінус 7. Мінус 7. Ну, а можна 7 перенести в праву частину, розв'язувати лінійне рівняння. Але дуже хочеться винести мінус 7 за дужки. Маємо. Дорівнює? Мінус 7. Нулю. Коли цей добуток в лівій частині дорівнює нулю? Коли хоча б один множник буде дорівнювати нулю. Мінус 7. Не є нуль. Не нуль. Тож. Отже, х плюс 1 дорівнює нулю. Або х дорівнює? Мінус 1. Мінус 1. Пишемо. Х дорівнює мінус 1. Міркуємо. Що означає оце значення х? Х дорівнює мінус 1? Що коренем цього рівняння є мінус 1. Так. А тепер про що ми повинні пам'ятати завжди? Що х не дорівнює мінус 2. Тож, ми обов'язково, отримавши корені цього рівняння, яке ми розв'язували, обов'язково перевірити на умову, щоб корінь не був рівний мінус 2. Умова мінус 1 задовольняє умову х не дорівнює мінус 2. Отже, висновок. Отже, ми знайшли корінь, ми знайшли числа. Коренем цього рівняння буде? Мінус 1. Мінус 1. Рівняння розв'язано, завдання виконали.